Ну что ж, расскажите, где вы находитесь, с кем вы уже встречались, уже о чем говорили, что вы там увидели для себя нового, почерпнули? Дивіться, ми вже зараз повертаємося, насправді, поїздом назад. Спілкування, зустрічі закінчилось. Ми перебували безпосередньо на передовій. Конкретні точки я вам назвати, звичайно, що не можу, але в різних місцях була відстань від 2,5 кілометрів до метрів, наскільки я знаю, там навіть 50-70 до противника мається на увазі, з другої сторони. Про що спілкувалися? Спілкувалися про те, як живуть, чим дихають, як себе почувають, які є забезпечення, їжа, умови проживання, зброя і так далі, і так далі, і так далі. Загалом просто по-людськи, без ніяких якихось політичних підґрунтів чи моментів і так далі. Ну а что важного для себя подчеркнули? Что важного для себя подчеркнули? Что нужно делать? Ну, дивіться, в хлопців настрій хороший, нормальний, бойовий, далі все окей, забезпеченням вистачає. Хіба що, напевно, побутові умови можна було набагато покращити. Ми чули також моменти відносно того, як набирати на контракт побажання від командирів, трошки збільшити строки. Ми чули побажання відносно забезпечення військовослужбовців житлом. Цим залишається величезна проблема. 46 тисяч людей в черзі стоїть. Невирішене питання вже дуже давно. Так, ну і звичайно всі питаються, але зрозуміло, що депутати не можуть цього відповісти, тому що є головнокомандуючий. Що далі, як буде далі? Що стосується пострілів, стало, звичайно, що набагато тихіше, проте провокації залишаються, їх не так багато. Були сьогодні вночі також провокації недалеко від тих місць, де якраз наші колеги перебували. Це окей, ніяких нікого ніде не зачепилося, було трошки збоку, далі було тихо. Ну, ось що можу вам зараз відповісти. Ви впервые були на фронті? На фронті так, поблизу місто там Слов'янськ і поруч ми приїжджали вже і раніше з колегами, спілкувалися з місцевим населенням, що як до чого. Ну і плюс якби спілкування, воно у мене особисто є, тому що в мене залишилась там частина рідні, знайомих, які з того боку, вони розповідають якісь свої настрої, свої відчуття. Тому я якби в курсі ситуації з першого дня. Общались ли ви з місцевими жителями прифронтових зон? Дивіться, особисто в мене такої можливості не було. Частина з колег були поблизу населених пунктів, де там, якщо там пройтися буквально там кілометр, були і люди, і чи десь там бігали біля якихось там навчальних закладів, чи щось там таке було, це не так дуже далеко. Але я не можу зараз вам переказати нічого за них, тому що не встиг поспілкуватися, ми в різних вагонах є, ще не просто встигли між собою обмінятися інформацією. Ну а что дальше в Киеве? Вы будете собирать фракцию и обсуждать ваш визит на Донбасс, возможно, принимать какие-то решения? Дивіться, це ж загалом не була ціль якось зібрати якусь пряму інформацію. Важливо було на свої очі побачити, і щоб при прийнятті рішень, які будуть стосуватися армії, які будуть стосуватися рішень Донбасу, ми всі розуміли, що це не вигадана історія, що це війна там є, там гинули люди, там є військовослужбовці, які мають свої права, які стоять на дорожі. І хто був... Прерывается, к сожалению, связь. Спасибо вам большое, дуже дякую. Прерывается, к сожалению, связь, видимо, в связи с тем, что народный депутат находится в дороге. Юрий Камельчук, народный депутат фракции «Слуга народу», был с нами на прямой связи. Пане Георгію, пані Світлана, чуєте мене? Так. Да, ну вот сейчас услышали народного депутата Украины Юрия Камельчука. Что думаете относительно визита народных депутатов на Донбасс? Ви знаєте, я думаю, і мені, і пану Георгію різануло слух, коли народний депутат України сказав «та сторона», не назвавши, хто на тій стороні загарбав нашу територію, відкриває обстріли, кров проливає українських військовослужбовців і мирних громадян. І все одно вони та сторона. Для мене це дуже болісно. Дуже дякую вам, пані Світлана. Світлана Кушнєр, політолог, була з нами на прямому зв'язку. Пане Георгію, а що ви думаєте относительно візиту нардепів?
Ну, я абсолютно убежден, что это очередной элемент зеленого шоу, ничего больше. Я имею особенное отношение к нашим военнослужащим и к Донбассу, и поэтому я очень болезненно воспринимаю подобные акции и в категоричной форме иногда, может быть, не совсем корректно высказываю свое отношение к подобным вояжам.